Hello. Алло. Перший. Юбі. Лей. Стрим. Дим. Дим, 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 дим. Ти куди? Не бейте меня! Не! Сюди, важніше. Размажуся. Уа! О, гляди. Во, песчанки. Чи не, Пеш- это не... Не, это не какие-нибудь... Пошли. Ублоб. Блр. Блр. Ну, ублоб. Ну так. Я боюсь, я говорю. У нас буде моя история. Бурбулбулак. Блр. Харпуси. Ты свинья. А я свинка. Это сивинонимы. Мы... Свинство? Да, Можно пукнуть, гляди. гляди. О! Фу, пердёшь. Ой, гляди, как я умею. Боже. Фу. О, грязь. Тик-тик-тик. Ой. Куди наві? Все, я свинота. Ти свинота, відомо. А куди нам? Фу. Нам про звір? За мной иди. А як я пойду за тобою? Бульк. Раз плот. А! А, я не туда пошла. Ну. О! Можна помогаться. Свинота. Ишика. О. О, куда я зашла? Так. Что, туди? Нам треба яблоки брать. Яблоки? Яблочки. Твой зверх яблок. А... Не. Мне не сюди. Наверх. Я уже И... со свиногадався. Свинонимы. Все, давай. Так, и что, Зими? До тебя? До меня. А где ты? Тут. Здесь Ниже? внизу. Мне яблочко. Яблочко. Ага. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, а як биться? Ой, да нельзя. Гляди. Що тут треба? Ю! А, я подумала, это мора. Буль-буль! Иди до меня, буль-буль-буль. Не, Ой. бурбалки. Бурбалки. Може нам треба наверх? Нам треба наверх до бурбалок. Вон стяжок. І там некие свинки льотають. Льотають і що вони роблять? Боже. Во! А я наверх. А я не могу. Так. О! Есть. На свинке полсть. Есть. Я на месте. Да, як? А де, На а бурбалку. де мой? Да як это... Так а як тут іди? Так я за своим яблочком сюда залез. Ла. А де мой? А вон сверху на зеленой. На вежі. О, На силосной вежі. все, я зрозуміла. Ти мене почекаєш? Відомо ні. Тата. Я тут... Это... Ого. Ніщо собі. Ну трошки, ну. Не, ну гляди ти на мене. Не-не-не. Бауч. Уи! Ось, нарешті. Так, а куди? Все, я пішла. Ухлєв?
Ну, а я достатково великая для этого. Ухлел. Аюсь. Аюсь ухлел. Все, Что пошли. робишь на муніс? Свинячие эти веры. Ну, знову тут. Ой, я хочу... Попердеть? Не. Подшись языком. Ну, ты же так и так пердишь. Садшись языком. Фу! Фу. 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 Как Шуплик. там твой? О, я сверху все. А там мой. Боже, так это ты зробила? Нет, ты что? Добре. Это маленький. А это кто, бабуля Не, она просто... з дідулем? Боже. Так куди нам далей? Тобі треба за своїм яблуком. А де він? Там! Колесена! Тут зеленый. Там! На, Сеня! Там. Не рови. Та боже. Свиньи смажать свинью. Гвалт. Ти готова? Ось бачиш это? Так, я бачу. Ось Така там, пизда. де повітряний шар. Там твой. Не, это твой. Мой. А, мой. А подсадить? Божечки, ні. Подсадить. Як? Подыми. Клубничка? Труску? Трускавка. Лука. Вибачте. Так як мені наверх? I don't know. А, будь там А як мені некие... наверх? Не Ой, залезть. ладно, прийду до тебе. По мне можно залезть, а я... Да йду я. Мне гэты шуфаль... Певно, нечто может зробить. Тобі треба туди. Туди на шуфлік. Подскакиваем. Почекай, давай одночасно. О! Боже. Ха! Ай! Боже. Дякуй. Где? А де мой? Где Тверы? Твой где? Там де. Значок шукай. Там такая Да симка будет. там. Ты там? Ну як мені ж туди? Чекай, давай я тобі допомогу. Ось, ну як ти мені дав? Да помогу. Як? Да помогу, не переживай. Пусть так. Якщо ти некая толстая. Ну, так ты свинья. Злазь. Это ты зробила? Бум. Бульк. Бульк. Погнали, свинота такая. Іду. Я некий занадто високий некий. Так, и что далее будет? Ага. А я ось где? так ось покажу. О. Так, а где? Ага. Каменный домик. Видишь? Каменний. Так я веду. Казочку видишь. Так, это я, ну. Наф-наф, ниф-ниф, нюх-нюх и наф-наф. Нуф-нуф. Нах-нах. Я туда не залез. А куди нам іще? М, нам Здається, робити? туди. Ой, ой. Тут это... А. Ага. Так. Стой, куди? Йду. Давай. Хыть. Хоть Я великий. по расчетку. О! Толстень. Я толстенький, я смачний. Зараз будем спевать. Да чекай.
Шакаю. Я на гурку і відвічаю шакаю. М. Вон у кошек с яблоками идут. Даешь. Осторожно. Ніф-нуф-нуф-нуф. Наф-наф. Это не кіно. На. А куди ти? я... Заскоч туди, не підлітають. Добре. Это ти зробив? Ні. Ну, и что ж за свинство такое? Ну, я ж свинота. Ну, это я на это свет! Ну що ти робиш? Ну, это я, ну, это свинота. Вот это забил. Что это было? Я не разумею, что это за Осторожно. кульки были? Это брокколи. Nothing's better than homegrown vegetables. Ой, я не кисана. Соки. Та я не... Фу, мені якесь Давайте, унос. давай. Подыми меня. Все, тихо. Think I could get У-ля-ля. О, to it while it lasts. о, які синхронне свинство. Yeah, go slide. Это так прикольно, я б хотела. Ты свиньей? Ну, ты так можешь. Да. Все. Ага. Боже! Колбасы. Вот что бывает с счастливыми свинками. Чому я так люблю сосиски? Боже. Yeah, why don't I Подсмажимся? myself? Чекай, я с кетчупом. А я з джемом. С джемом. У булку лягай. Лягаю в булку. А, А спочатку посмажить. блин, а я не смаженый. Сири будеш. I'm beautifully cooked. Блин. Уу. А, во. Чекай, я It's так само some хочу. beautiful. Я хочу Ой, я такая подсмажиться. смачная. I need condiments. Чого я... Я люблю гореленькое. Тата, давай один одного. Давай один одного. Не, я подсмажуюся, пробач. Тобі Зараз, треба, зараз. да, Добре, коричневого. я зрозумів. На пл... Не-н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 е. Там. Я ж сюди заліз і так. Ну так залезай. Я на тебе... Я скажу, Так, коли. головне не згорить. Я скажу, коли виходить. Ти посмажешся з розних. Во! Іди, ти готовий. Во, тепер я готовий. Іди, я з кетчупом. А я з... Горчичкой. Ты горчичкой. Ми такі смачні. Укладывайся. Ми Блін, такі я ж їсти хочу. смачні, я скажу. И что дали? Що далі? Дальше. Что дальше? Сподіваюся, ще чоловік некий. Мы нечто не зробили. Чи ні? Мы нечто не зробили. Что мы не зробили? Гляди. Так тут же знизу є трава. Куда? Ну, Цікаво, а можна переназначити? Намаж мене кетчупом. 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 И тебе кетчупом? Може, нам треба було А ще може, намазатися? можна... Можна двойним! Можна двойним Мені соусом. намаж. Горчички. Клас. Так, тепер усе? Ми такі є смачні. Так, можливо. Ну нарешті. О, Ми такі смачні. назідуть. No, no, no. Боже. Ням. Це класна гульня, слухай. Згодна, Олег, це так Так, смачно. хто це написав? Хто писав книгу рецептів з вас, Я. дівки?
Ти писала? Так. I guess there's no easy way to tell a kid how sausages are made. Ну так, написала рецепт, як робити сосисі. Так, это я. Я так і веду. Все, пішли. Перепиночок. Про это больше не говорю. Перепиночок? Стоп. Мені треба Договорить? попутати носик. Apart from being a Чик. bit disturbing, sure looks like that idea got so in order to save a side story, we just need to go through them. Yeah, I think so. Ну що ж. Сосиски Пафлиш. есть. Ты мне Сосиски, приготовишь такую? Хочай, хочай! сосиски есть. А коли знайду. Ай! Мия гопнется. А я Мяу-мяу Зоя з Зоя. Мяу-мяу гопнется. Ну что, А меня будете я- гайдать? Ну, сидеть шакаю. Ага. На тобі. А у тебя есть иншки? Ну, Ты так, перший полез, ладно. чекаю. Как ты? Я ж О, не- тихо. Там гэты сры. Мужчина. Посунься. Посунься! Я их боюсь. Сюди. Куди? Ага. У меня есть куди? Гляди. А, так тут же шкло. Кому шкло? Треба розбити шкло. Где Ти ш- бій, а я розбиваю шкло. Я уже на версии. Я уже на версії, тобі треба нечто зробити. Я вже розбила шкло. Так Тобі ніч- треба включити... Як? Ні, що ж... Тут Каб- подлога електрична. Ні, а ззаду, а збоку, а з інших бок. Тут подлога електрична. Тобі треба доїхати до виключальника і мене не туди забрати. Вибач. Харе. Ну я випадково. Харе натискати на эту кнопку. Ну як? Возьми ты. Вон. Зеленка лежить. Ну я гэтую зеленку... А. Ну, електрична подлога, я Все, я помираю. зрозуміла. Я тобі зроблю. А! Ти мені зробиш А, зроби мені А. Худшей! Ще. Ай, надто далеко. Зроби мені А ближей. А божечки, я спадають. Ну. Тут Это буде тяжко, потому что у меня тяжко так веду. само... Чекай. А. Потому что у меня так А, само... я ще! Да у меня так само стреляют! Я не могу так вечно быть. Да боже! Я на меня бесит. Ну все, не бесить. Погнали. Окей. Так. Худшей. Вы что так далеко? Худшей. Все. Ух, все. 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 На, Зараз. Давай. даю. Хі-ха! Да, ну надо внести. О, блін. О, блін. Є ще. На другую. Вы что так далеко? Нема тобі побачення. Ай. А. На. А что? Что Платформа. я? А. Куди? Яно вже пускається. Ну. Другая. Першую Такая. даю. А, я померла! Я Ну, померла, куди? я померла! Стоп! Стань, почекай. Я спочатку першую, ближайшую. Я тебе скажу, коли. Я першую, Добре. потім другую. Я тобі кажу, коли я почав. Добре. Я Зараз. почав, ти убачиш. На другую. Тут просто так класно гойдаться. Гойдай ще.
Поки що походимося. Покулі є час. Що я зробив? Я забив. Мені треба виграти ось. Так. На тобі. О! Вітаю. Ой, я б хотіла, щоб це не було. Що? Попить? Вот тут Ну що. давай. Да. Я, конечно, тут нічого не бачу. Мою картку я не приймаю. Когда? А! Ой. Я слепая. Ну, відомо. Олізікий котик там. Ой. Котик. Куди? Сюди. Куди сюди? Вось. Чапляться. Чаплін? А далі? Вау. Соскоковий. Побігли. Така... Там мужчини прийдуть. Мужчины! Блін! Посуньтесь. Мужчина? Що ви? Посунься! Що вони собі дозволяють, боже? Чорная мамба. Ведаешь, что такая? Мама? Черная мама, ага. Кто? Мама Чоли. Мама, мама. Мама. Какая милота. Что там было в этой истории? Не зараз, Зоя. За Зою. О! О! Псик! Яго зовут Псик. Бежим! Куда мы бежим? А, так это О, легко. блин! Там Псик. Это псих. Псик. Так, это мы ведаем. Скача. Бумби. Бум! Шоколад. Я все умею, я все умею, все умею. Тут я не умею, тут я... Я не Я ничего не сопротивлюсь. умею. Ай. Ай-яй-яй. А, я просто не смогла выбрать. Это я не смог выбачь. А я? Так, это дурноватая история. Камон, камон, камон. Мяу. Мия! Да. Я Зоя, смысл Зоя, я не Мио. Дэш, дэш, дэш. Не забывайся дэшить. Я ніколи не забываюсь. Я заўсёды забываюся, бачиш? Малыч. Ай. Ай! Все, я померла, и я не хутка адраджусь. А, ну. Ты хутка адродзішся, калі адзін з нас выжывае, то ўсё добра. О! Не, надо. Куды? А як тут посядать? Ніяк. О. Не, у гэта гульні. Я не ведаю. А. О, псик, псикачуль, псик. Не гляди на меня, не гляди на меня. Я соромлюся. Это Я что, так босс? само. Это что, босс? Так? Опа! И что с ним робить? Так тут же знизу. А. Ай. Ай-яй-яй! Блин. Ой, что с ним робить? Ой. Я не Что разумею, с что ним с ним робить? Я спробовал. Дали бог, я спробовал. Не помирай, калі ласка, без мяне. Со мной так само не помирай. Так, машину. Уворочиваемся. Так, Уворочиваемся. а, я гэтага не рабіла. Не раби, як я. Добра. Тиши. Дэш. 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 Я псикалася, що у Де ж? свої штани. Дэш. А, Что робишь? Не помирай. Давай. я псикалася.
Псик, вон. Powered by 3. Боже. Пошли вы! Ай! SRI. Насамрэч, я... Сай. Ай! Выживай! Ауч. Треба уворачиваться. Так треба, так... Ау! Ау! Что это было? Худшей! Боже. Уважливо. Мазила. Лови його! Ты его лови! А я что роблю? Ай! Ай! Где? Где ягоные фишки? А, Да блин! ай! Ну? Ай! У что его хорт? Кидай, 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 кидай ему У в что? око! Ау! У вока! А, я не могу одночасово это робить, вибач! Я так само не могу нічого одночасово робити, вибач. Ну, я живий покуль що. Далі Бог, это тяжко. Вельми. Я ему в око хоть один раз выбил. А куди мені тепер? Куди ти мені спіхнув? Паращу. Наступна фаза, уважливо. What the fuck? Що він робить? А твою ж... Ай! Твою ж дивизию можно. Міновіто. Твоего ж псика. Твою ж дивизию. Твою ж дивіжн. А як він? Да я не... Пиздякуються, правда. І як? А, треба у пустое місце. Ви ж, наприклад... Во, я не померла. Ну, ти зрозуміла, що я тупий. Ой, волосы. Осторожно! Двери зачиняются. Наступная станция. Босова. Помри! Ай, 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 ай! Ми просто рухаємося. Ай! Машини. А! Не помри! А божечки, твою ж дивизию! Тихо. Говори, Рамонок, типсик. Знов, як? Где ты стояла? Где ты стояла? Ось на тем месте, там, где он уже был. В этой базе. Ага, Нарешті я зрозуміла. зрозумела. Подкат. Деш. Ага, бомбилова. Бомбаріовка. Деш. Бим-бим-бим-бим-бим-бим. Бим-бим-бим-бим-бим. Деш. Бим-бим-бим-бим-бим. Мішки. Деш. А теперь Будя. Беда. Будя-будя-будя. Ай! Беда. Будя-будя-будя. Беда. Будя-будя-будя. Да! Будя-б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 удя. Беда. Деш. Ну. Хоп из нас, ты правильно сказал. Ой! Где его вока? Да ж не стой, намалявано. Есть! Вока! Кидай мне вока. Яму вока. Я пробью. Коли Спочатку выживу. мені треба машини. Я не выживу. Ого! Ну, гэта зрозуміло, ти не виживеш. Спокойно. Kick this. А кто? Все добре? Хоч... Да Кидай. боже. Блин! Ай! Казав же, ну. Казав же, что это добро мне скончится. А! Я померла! Блин, ну скончился. Я живу. А я не. Ну! Твою ж дивизию! Без дивизию. Во ему. Ну! Где? А!
Я не могу так. И я. Кидай! Ай! Боже. Ну! Ну! Где Гувока? Ай! Да боже, я померла. Быває. Слухай, давай зберися у кушу. Гэта самы дапаможнік пры парковцы. Не, это летучий босс. Паркінг аттендант. На ему. Ай! Ну кинь мне шості. Я уже кинула один раз. Где? Один раз. Где Гувока? Где Гувока? Бим-бим. Где Гувока? Ось Гувока, я на месте. Важливо. Ёсть! На попе полсть. Яшчэ. Ну. Я померла. Я не могу яго біць нічым, акрамя таго, што ты мне кінеш. А ты нічога не кідаеш. І мне ад гэтага вельмі сумна. Так я же уже... Ну яшчэ, ну. Так я же ему вока кидаю. Ну кідаеш, мне ж трэба гэта разрубіць. Ты кидаешь, я рублю. Или не помру. Помру. Я только что померла. Оу! Ну все тогда. На! Гадость малая. Я нічого навіть не робила. Не ты! А, так мені треба вижратович брати. А, ти їх висовуєш, я беру. Все, я зрозуміла. Ти висовуєш, я беру. Я высов. А, я померла. Ну, ну, не долго тут. Дед! А! Я тримаюся. Довго там сяді, покуль я не... А, Покуль у меня все не отсохнет тут. ну, гуглит так. Я кибернинджа. А? Блин, уважливо меня забили. Ну, мене так само. Не помры. Божечки, благослови меня. Благословляю тебе. Дякую. Благословляю. Давай еще. Ну. Есть. Ядро. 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 І ти вилетів. Да боже. Ага, я ще не все. Ти нічого не роби. Просто, ну, Я не могу. ухиляйся, мені треба його запчастинки. Запчастин. Я померла, тата, не помри, не помри, не помри. Но, мистер Фиш. А! Не помри, не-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 не! Я б тут не померти. Во! Ну куди ти Всё. по мне, ну? Выебать. Тримай його, гадость готов малую. Не добив. Капустку. Футь. Класс. Decline. Оплата не пройшла. On a stealth mission, we sure cause a lot of explosions. And it's gonna get worse. Why am I not А могло би бути хуже. Ти ще не читала мою книжку. А, ось і хлопці. lovely? Don't worry. I got a getaway car. А у мене ось машинка. Глядь, яка класна. Знов польоти? Ва! I'll ride shotgun. Flying is not going to lower my stress levels. Я нас дробовиком. О! Ти рулиш. Нарешті.
Ти рулиш. Нарешті. Нарешті, нарешті. А ти стріляєш. Люба Боже. Я мазила. Хі-хі-хі. Погнали. Ну ти це зрозумів. Ау. Я не розумію, куди лятать. Ну, Ну, вибач. ти рулиш. Я Але я не... не розумію, куди. Тепер нарешті зрозумію. Боже! Где вы? Reloading. А-а-а! Боже! Это так... Куда Ай! летать? Что ты? Боже, куди я лечу? Куди? Не ведаю. Куди ти? А куди треба було? А куди треба? По дорожці. Не цокай мне так. Ты меня обороняешь. Я тебе не обороняю, рули давай, я тебе дорогу пробиваю. Ну так. Налево! А ну ще нормально йди. Мені. Важливо. Мгм. Дякую. Вайлена. Я не могу их сбить, их треба облятывать. Это же Як мясцовость. скажеш. О боже. Боже! Ну куди ти у стінку знав? Ну, у стінку знав. Вибач. Я там спробую пробити тобі розним. Ну дякую, але я просто, ну. Тепер я розумію, яка твоя праця. Ну, знову балку. Ну, Да я нічого там не бачу просто. я розумію, так ось так я на льотать. Ну, тебе лепше. А хотя не лепше. У нас однольковая праца. О, ну хоть ничто. Можливо. О, боже! А! Ай! Ай! Ага. Да боже, я не... На джойстику льотать простей. Конечно, так. Ну, да. Читер. Ну, давай не у стены больше. Давай двери Ну, больше. вибач. І не реви на мене після этого. Ні, зараз скажу. Да. Чиз. Куди я? Не ведаю. А-а-а. Я не керую гэтай тачанкой. Так что ты сама. Право, низ, лево, вверх. Паскары повинна быть у тебя ниндзя. Нема. Ну, раўней трымай. Трымай раўней. Крапчэй за старыно трымайся, пілот. Шмяк. Ну ты трапляешь? А музыка тут добрая, асабліва на бум. Это нема музыки. Будыш, ось такая ёсць. Ну куди ти рулиш? Да еды... Это складно, достаточно. Ведаю. Да... Ну, Тут
тут усе переплитано, я нічого не розумію. І нічого не кажи після того. Молчу, І зараз молчу. не кажи. Що, я мовчу. Потім виражеш в этом. Ні, конечно. Да боже! 38. Спроба 10. Да, Яни! Хоть нарешті! Куди ти рулиш? Ну! А, так можна джамп? Угу. А! Що Я зрозуміла? потрапив. Я зрозуміла. Ти зрозумів, Тихо. а я потрапив. Я Мовчи. мяузу. Я мяузуля. Ти промахнулася. Не, мяуз. Я мяузула. А тепер заткнися і мене не тягай, класка. А, ну, нормально так. Да. Я не побачила вибити. Ну. Да боже. Ну там тягник, ну. Ну вибить. Тягни. Які тягає? Ну, тягники ж тягають. Тягає, тягає. А? Да я не... Рулі. Лева руля, права руля. Ну, нарешті. Ну, нормально так. Важливо. А, ну, теперь нормально. Теперь твоя справа большая. Я справляюся. Сюди? Ти не ведаю я. Не сюди. Так у меня нема поскорення. Як поскаратися? Ну я не ведаю як. Просто не той шлях. Так а тут нема ніякого. А, ой. Вона сказала, що нам треба пускати. Мені. Що я зрозуміла? Скакать. Мгм. Может наверх? Наверх, наверх, вон сюда, сюда. Так, а... Наверх, ну что ты бьешься? Так я не могу вверх, я тягну вверх, але воно не їде. А як нам вискочить тоді? Тоді мені треба почекати. Ось! Ну, ось. Ху-ху! Ничего себе! Мужика одного что-то прибило. Ха! И он просто пришел в офис на працу, бухгалтер. Сподіваюся, це не хуйневі автомати. Это хужей. Ты разбила мою новую машину. На, Хыш, хыш, хыш. Хыш. да що за... Голову. О, Пусть а як тут помоемся. плавати?
Откуль столько ночи гвалту? Давай допоможи, не тренди. Killing must come from something. Боже, як ти достала, Зої? Давай уже знайти виход отсюль. Уже хопить, уже, ну. Right, мяу. 3, 2, 1. Ось тобі каунтдаун. 3, 2, 1. Все, погнали. Пинь! Гол-гол-гол-гол-гол-гол. Фу, хлорки столько. О, я тут як риба об лед. А я тут поплаваю, Наступний раз я керую. Але я хочу тут поплавать. Skyray. Ладно, у нас первый начал. Не, А, мы мы заканчиваем домовились. стрим. ми ж домовилися. Так, ми один заканчуємо стрим, стрім. один босс. Усім до побачення. Дякую. Почекай. Чекай. Хто такий І- Рей? Рей, ведаєш, хто такий? Буль. Боуч. Тут есть канализация. Цікаво, ну ось готовось. Гляньте. Все, давай розвітуйся тепер. Дякую за перегляд. Усім до побачення. І покайфуйте ось так ось як я, чи як мой тато на гэтым стрімі. Суп з Усім до крабом. побачення. Суп з крапом, до речі. Давайте.